Попередити аварійні вимкнення на лініях та покращити якість напруги прикарпатські енергетики розпочали комплексну реконструкцію застарілих мереж Франківська. Кажуть, цьогоріч об'єм робіт вдалося суттєво збільшити, адже перейшли на систему стимулюючого регулювання. Відтак інвестиційна програма компанії зросла удвічі і складає 452,5 мільйони. Частину цієї суми спрямують на оновлення мереж у тих мікрорайонах міста, де стаються регулярні вимкнення. Йдеться, зокрема, про заміну та ремонт підземних кабельних ліній у середмісті. Загальною протяжністю 2 кілометри це у нас буде частково вулиця Львівська, частково вулиця Матейки, вулиця Короля Данила Галицького з 1 по 7 будинок, вулиця Чорновола з 1 по 9 будинок і ряд інших вулиць, які будуть включені в цю інвестиційну програму. Ми маємо розуміти, що мережі наші, які зараз експлуатуються, будовані фактично там в 30-х, 40-х, ну якісь може в вищих роках будували ці мережі. Відповідно, на сьогодні ресурс цих мереж вже вичерпані, і вони вже всі фактично перебувають в аварійному стані. Окрім того, енергетики модернізують і закриту трансформаторну підстанцію на Бельведерській, замінять силовий трансформатор, що дозволить збільшити її номінальну потужність та ліквідувати ризики перепадів напруги. А ще запланували велике технічне переоснащення підстанції Крихівці. Це є підстанція 110 на 35 на 10 кВт, вона є вузлова, вона фактично забезпечує електропостачанням добру частину міста, починаючи від вулиці Мазеп і фактично до центру. Ну і також в нас розпочалися роботи, це є фактично повністю реконструкція мереж 0,4 кВт, а саме заміна повітряних ліній неізольованим проводом на ізольований, це є сучасний провід, який значно надійніший, значно ефективніший в роботі. Це є село Братківці, фактично протяжність 15 кілометрів лінії 0,4 кВт, ми їх перебудовуємо. Якщо інвестпрограма і далі зростатиме, переконують енергетики, то уже за 8 років Івано-Франківську вдасться модернізувати близько 70% застарілих мереж. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.